Під гаслом «Забезпечувати найголовніше» з 20 березня по 20 квітня цього року буде проходити традиційний всеукраїнський місячник Товариства Червоного Хреста. Цей місячник проводиться для того, щоб привернути увагу всього суспільства для людей, які живуть поза межею бідності. Це одинокі люди похилого віку, діти-інваліди, інваліди взагалі старшого віку, особи тимчасово переміщені, які проживають на території нашої області. Протягом місячника організація Червоного Хреста збиратиме гроші для осіб, які потребують цього. Ми можемо не тільки кошти збирати, ми можемо приймати і продукти харчування, і вживаний одяг, і взуття, і різні кухонні приладдя, і книжки, і іграшки. Тому що люди, яким нам треба допомогти, вони такі різного віку і різних категорій, і це нам буде не зайве. То ми будемо з великим задоволенням чекати. У нас в кожному районі є своя районна організація. Будь ласка, хто хоче допомогти, то ми будемо дуже раді.